Збудовано у 60-х, останні дорожні роботи – у 86-87 роках. У селі Андріківці Хмельницького району цього року дорога відзначила б 30 років з часу останнього її ремонту. Дорога в нас була побудована в 60-ті роки, була така кам'яна, її ще будували, у нас в Райківцях є і зараз є колонія, установа МХ. І оці засуджені її тут будували в 60-х роках. Потім десь 86-87 її трошки полили смолою і так підремонтували. І до цього часу була дуже вкрай занедбана. Пообіцяли, виконали. Сьогодні центральну дорогу протяжністю 1 кілометр 900 метрів не впізнати. Староста зізнається, усе завдяки народному депутату Сергію Лобазюку та керівництву ОТГ. Буквально декілька тижнів тому тут дорожники розпочали роботи з капітального оновлення покриття. Виділення коштів з державного бюджету домігся народний обранець, доклалися і у ОТГ. Ми чекали майже 30 років от такої красивої дороги, тепер тільки думаємо про те, як її зберегти ще на 30 років, щоб її не ремонтувати, і вона збереглася. І дуже-дуже велика вдячність нам від всіх людей, від себе особисто. Ми дякуємо народному депутату України Сергію Петровичу Лобазюку за те, що він посприяв, допоміг і знайшов можливість і кошти нам цю дорогу зробити. Не менш чекали нової дороги в Райківцях Хмельницького району. Староста села Галина Сергіївна каже, тут постійно її підсипали щебедем. Проте явного результату це не давало. Більше 20 років дорога тут не будувалася. Це якщо поставили цей асфальт, кинули були, і це ніхто її тільки підсипали. Це був косметичний ремонт. Тут загружена дорога дуже. Тут їдуть машини великі, які по 40 тонн. Ця дорогу розбили, вона може ще... Може, вона ще і служила людям, але цими машинами великими вони її розбивають, цю дорогу. Загалом протяжність дороги складає 2 кілометри 600 метрів. Спочатку рівняли покриття, сипали підготовчу суміш, а вже після приступили до асфальтування. Ми сьогодні почали підготовку під асфальт, вирівнюємо площу грейдером, сипемо щебеневу суміш, щоб вирівняти дорогу і приступити до укладки асфальту. Сьогодні підготовчі роботи працюють 3 чоловіка, в наступні дні буде бригада з 10-12 чоловік. Хочемо подякувати Сергію Петровичу за те, що він, ну, можна сказати, це всіх було бажання, бо багато машин їздить, автобусів, та й ходити так само, велосипеди, коляски. То ми хочемо подякувати, що нарешті наша, це, можна сказати, мрія, вона збувається. Проте не лише дорога, кошти з державного бюджету, що за сприяння цього нардепа направлені на Хмельницький та Волочиський райони, потрапили і сюди. Голова ОТГ Тетяна Нетреба каже, вже декілька років поспіль мають гарну співпрацю та розуміння з парламентарем. Держава на інфраструктуру дає кошти по населенню. У нас було 4 мільйони, нам на цей рік виділили 4 мільйони 357 тисяч. Водогони робимо, освітлення робимо, дороги робимо. Хочу подякувати Сергію Петровичу за те, що він в дійсності допомагає для інфраструктури, для людей. То, що нам держава виділяє одні кошти на інфраструктуру по кошторисах, а він по кошторисах виділяє другі кошти. А ви знаєте, в тандемі то виходить більше зробленої роботи, і для людей це все видно.